Вітаю, Європа очима українця в ефірі ТТБ. Сьогодні говоритимемо про те, як цікаво та насичено мандрувати з Регіною Міщенко, яка відвідала вже понад 10 країн. Вітаю. Доброго дня. Отже, 10 країн, в яких вже довелося побувати. Останні країни, які я відвідала, це Австрія, Італія, Франція, була ще Німеччина, Англія, такі стандартні країни для відпустки, як Єгипет, Турція, Росія, Білорусія. І так наразі собі пригадую. А які найбільше запам'яталися і чим? Найбільше, мабуть, запам'яталася Італія, тому що, по-перше, це одна з найсвіжіших поїздок. А мабуть, через те, що це італійці дуже темпераментний народ, дуже яскравий, який не залишить, мабуть, нікого байдужими. І крім того, що сама країна робить дуже велике враження, міста, архітектура, атмосфера, яка там панує, то люди відкривають до себе настільки, і вони дуже не схожі на нас, тому, мабуть, так залишилось десь глибоко в серці. Я пригадую теж, як була в Італії, дуже колорит відчувається, так. Як ні в якій, мабуть, іншій країні, в яких так, доводилось бувати. Особливі. А як італійська кухня? О, теж. Італійська кухня не перевершена. У нас улюблених, тому, мабуть, також вона відіграла свою роль. Що би там не казали, але все-таки паста в Італії вона найкраща. А якщо говорити ось загалом про країни, в яких побували, яка з них, на вашу думку, найуспішніша? І на що ставлять ставку європейські країни в своєму розвитку? Від того, як цей успіх сприймати і... Що називати цим успіхом? Якщо говорити про якісь там економічні складові і такий загальний розвиток країни, то це, мабуть, безумовно Німеччина та Франція. Вони, в принципі, зараз є передовими в Європі. Але, на мою думку, це все також не є до кінця все правильно з огляду на політику, яку ці країни ведуть, тому що хоч Євросоюз йде за ними, та по відношенню до інакших членів країн Євросоюзу це не до кінця чесна політика, так би мовити. На що ставлять європейські країни? Європейські країни зараз ставлять на розвиток інноваційних технологій і на інвестицію в розумовий, так сказати, капітал країни. Тобто вони ставлять на освіту. Також це, в принципі, для європейців це дуже велика проблема, тому що дуже маленький відсоток випускників середніх шкіл продовжують навчання в вищих навчальних закладах. Так, насправді. В Англії, з того, що я знаю, зараз найнижчий відсоток вступників. Тому, якби, країна дає можливості людям за кордону вступати на пільгових умовах і, якби, підтримує просто іммігрантів в цьому плані. На вашу думку, це плюс чи мінус? Ось, до прикладу, в Україні дуже високий показник, багато людей поступають, навпаки, це вже навіть можуть люди з вищими освітами працювати зовсім на таких роботах, посадах, де вони і не вимагають. Так, дивіться, тут також, як з якого боку на це подивитися, те, що люди не вступають, означає, з одного боку, те, що вони після школи можуть там влаштуватись на якусь роботу, яка буде, наприклад, фізично, забезпечувати себе, свою сім'ю, їм буде комфортно і, в принципі, їм більше нічого не треба. Тобто це значить, що в них все-таки висока зарплата, або просто вона достатня для такого життя в комфортній зоні, і от в них немає більшої амбіції. Тобто, з одного боку, їм вистачає грошей, це плюс. Але з другого боку, це значить, що вони не розвиваються просто в плані інтелектуальному, як нація, і це, на мою думку, дуже великий мінус. Тому нам залишається, як на мене, тільки користуватись такою ситуацією зараз, шукати можливості, якісь гранти, вчити мови і просто виїжджати, щоб отримати вищого рівня освіту. Тобто, на вашу думку, там освіта якісніша, ніж у нас? Треба визнати, що так, вона якісніша. Я спробувала і можу сказати з власного досвіду, якісніша освіта. Але повертатись я хочу сюди потім в перспективі. А де ви навчаєтеся і на кого? Я навчаюся в Кракові, в Ягеллонському університеті на журналістиці та зв'язках з громадськістю. То можете порівняти навчання тут і там? Можу порівняти, тому що я тут також вчусь на заочному, і дуже багато моїх колег і подруг тут вчиться, наприклад, також на журналістиці. Тобто, в Україні? Так. Тобто навіть той самий факультет, і можна подивитись на те, як по-різному це відбувається. А в чому різниця? Кілька слів. Перш за все, різниця в підході до навчання. Там видно, що люди, які з нами працюють, викладачі, вони, це для них велика пристрасть і задоволення, це їх робота. Вони
Тобто покликання, так? Покликання, так. Mm-hmm. Вони викладають, більшість викладають з душею. Потім, по-друге, це всі великі практики. Тобто, в основному, це люди, які дійсно працюють в сфері і вони діючі працівники цієї сфери. Тому переказувати практику, практичні знання їм набагато простіше, ніж там теоретичні з книжок. Так, от власне це. А в Україні от є, можливо, якісь все-таки плюси навчання в Україні? В Україні, з того, що я знаю, залежить, звичайно, все від університету, але також є дуже багато викладачів, практиків, але їх покликання, так би мовити, воно чимось пригашене. Можливо, це справа просто в тому, що вони не отримують належної плати за свою роботу, а вкладають дуже багато, ну, тому що вони готують лекції, вони працюють з кожним індивідуально, і ну, ті гроші, які вони отримують за свою роботу, можливо, вони ну, якби вбивають бажання. Так би мовити. Викладатися наповно. Викладатися наповно. На вашу думку, чи ось гроші, зарплата є стимулом до того, якісно чи неякісно людина працює? В якійсь мірі є, тому що на кожного впливає щось інакше. Фінансова мотивація насправді це дуже сильна рушійна така сила. І з кимось працюють краще, когось мотивує цифра, когось просто надихає те, що він робить. Але я однозначно схиляюсь до тієї думки, що гроші. Якщо людина не піклується і не переживає про те, що їй не буде чого з'їсти вдома, або не буде як там вигодувати дитину, то вона буде класно справлятися зі своєю роботою. Бо коли в неї немає таких от людських просто переживань про те, що може завтра не вистачити. Так. Угу. І зараз повертаємося до теми подорожей. Як обираєте країну, в яку поїхати, як плануєте мандрівку, чи є якийсь певний алгоритм вибору житла, їжі, екскурсій, що відвідати? Читаєте перед тим інформацію в інтернеті, як це все відбувається, розкажіть. Якщо чесно, то останнім часом виходило досить все спонтанно. Я не дуже люблю довгі переїзди автобусами, а дякувати Богу, в Європі можна літати дійсно дуже дешево лоукостовими авіалініями між країнами. І я це просто... найчастіше від Air і Ryanair. Так. І найчастіше ми ними і користуємося з подругами, чи там з ким я подорожую. І буває часто таке, що, наприклад, нам приходить сповіщення на телефон з програмою, що, наприклад, сьогодні розпродаж квитків, на всі там знижка 30%, і ми просто заходимо і вибираємо напрямок, вже виходячи з того, яка ціна є на квиток і що нам пасує по датах. Так само сталося, наприклад, останній раз з Парижем. Я вже там була два рази, і от ми полетіли третій раз, тому що ну, це місто, по-моєму, яке можна відвідати тисячу разів, і все одно там буде цікаво, так, як буде цікаво. Так. А де жили от в Парижі? Справді таке романтичне місце, мабуть, багато хто мріє його відвідати. Є насправді дуже багато різних можливостей. Можна собі забронювати житло дуже стандартно через букінг, але зазвичай це не найбюджетніший варіант, щоб там залишитися. Можна шукати апартаменти на Airbnb, це також такий портал, де люди просто викладають квартири і можна собі їх зняти. Тобто це все є безпечна і перевірена система, дуже багато людей користуються саме нею. Крім цього, звичайно, є дуже багато варіантів хостелів, я завжди раджу попросити когось, хто там знає мову, не знаю, наприклад, французьку, або просто собі в перекладачі і вписувати в Гуглі все по-французьки, тому що тоді буває часто, що і ціни інакші, ніж якщо ви шукаєте на загальному порталі. Або ще, наприклад, можна користуватися каучсерфінгом. Це також такий варіант, ну, це найбільш бюджетний, тому що це фактично безкоштовний варіант. І дуже класний в плані спілкування і щоб потрапити просто в середовище, тому що ви домовляєтеся з людиною, яка живе у тому місті, і вона просто вас бере до себе на ніч. Ну, тобто, вам можуть виділити диванчик, може цілу кімнату, як пощастить, як домовитися. От. Ви як найчастіше подорожуєте? Дуже по-різному. Залежить від того, з ким я їду. Якщо, наприклад, з своїм хлопцем, то ми зазвичай знімаємо апартаменти або готелі з дівчатами, хостели. Один раз спробували і каучсерфінг. Це був також дуже приємний досвід, не треба нічого боятися, бо багато є людей, які переживають просто, що це може бути небезпечно. Якщо ви їдете не один, то сміливо, треба пробувати. А ось, власне,
про подорожі, як обираєте місця, куди піти. До прикладу, ви нещодавно повернулися з Франції, так, з Парижу. Коли вперше там були, як знали, що відвідати, як знали маршрути, куди йти, куди їхати, що цікавого? Ну, такі, якби, стандартні основні туристичні місця. Такі речі ми знаходимо в путівниках або просто на якихось тревел-блогах. Шукаємо в інтернеті в основному. А якщо говорити про такі моменти, як поїсти, наприклад, чи там якісь нові галереї, виставки, то дуже часто користуюсь такі, не знаю, зараз, по-моєму, всі теж користуються, молодь, Foursquare називається така програмка на телефон, і вона показує заклади, які є поблизу, приблизне меню, навіть години відкриття, ціни, тобто дуже зручно, рейтинг, там є відгуки користувачів, так. Тобто це дуже зручно в незнайомому місті, коли не знаєш, куди піти. От. Головне знати мову англійську хоча б. Так, але в принципі ці зараз програми, вони всі дуже достосовані до різних є російська мова, тому якби всі. А взагалі ось мовні бар'єри в подорожах чи існують? Ну, я особисто таких бар'єрів не відчуваю через англійську мову. Хоча завжди знайдеться, буде завжди така ситуація в подорожі, коли хтось вам не відповість. Або дуже часто не відповість. Наприклад, так буває в Німеччині, тому що люди з принципу якогось залежать від регіону, мабуть, але часто буває таке, що люди з принципу не йдуть на контакт. Тобто по ним видно, що вони знають мову, ситуації, що вони би вам і підказали, але вони просто, ну, це такий, мабуть, націоналізм. Неприємний момент, але завжди буде більше хороших людей, ніж таких закритих. У чому, на вашу думку, успіх європейських країн? Європейські країни зараз ставлять на єдність. Якби цей союз, він вже, на мою думку, не виглядає так, як колись раніше, коли дійсно от була одна велика чаша, і з неї могли черпати всі, кому потрібно, хто там трошечки відстає у розвитку. Зараз це трошки інакше виглядає. Але в теорії цей зародок Союзу – це була дуже така чиста і гарна ідея. І, мабуть, тому вони, якби, їм вдалося настільки просунутися вперед. Як я вже казала, ті найуспішніші країни Німеччина і Франція, вони просто собі, на мою думку, зачерпнули трошки забагато. Угу. Але, можливо, і є причина успіху в людях? Однозначно є причина успіху в людях, але в нас, якщо це можна порівнювати, я би сказала, що в нас є дуже набагато більше потенціалу, просто люди його не використовують тут і не хочуть повірити в те, що його можна відкрити, і це не є так важко. А чому? Чому люди в це не вірять, ось, на вашу думку, не використовують? Можливо, в якійсь мірі, тому що залишився, що в нас такий образ кріпацтва віддавна, що от над нами був пан. І ми такі, навіть коли українці приїжджають працювати за кордон, вони дуже гнучкі і еластичні. З одного боку, це класно, тому що вони можуть достосуватись до середовища, і вони працюють, але вони дають по собі ходити собі по голові. А так не можна. Треба завжди пам'ятати, що ти такий самий працівник, як вони, те, що в тебе немає громадянства. Ти просто приїхав, ти допомагаєш їхній країні, і вони так само в тобі, якби, відчувають потребу, як ти у них. А не буває якогось ворожого ставлення до іммігрантів, людей, які приїхали на роботу з інших країн? Однозначно буває. Але це не є так, що, наприклад, поляки дуже погано ставляться до українців. Тому що так само є, наприклад, в Німеччині чи в Англії, що до поляків так ставляться. Тому що вони туди так само виїжджають на роботу. Наприклад, ну, якщо ми говоримо про якусь там фізичну роботу. Це є в кожній країні. І цього не викорениш. І це просто тому, що якби велика кількість дуже людей іншої національності заповнює певний простір на їхній землі. І це буде завжди, якби, це нормально, до цього треба ставитися так з здоровим розсудком і спокійно. Ну, таке явище воно є. Ось ми зачепили цю тему, і, власне, на вашу думку, чому молодь з України виїжджає за кордон? Ось ви виїхали вчитися за кордон, але плануєте повернутися. Часто не повертаються молоді люди. В чому причина? Ну, я думаю, що всі поїхали шукати собі, так мовити, кращої долі за кращим рівнем навчання.
є дуже багато людей, які виїжджають навіть не на навчання, а просто от молоді, особливо хлопці в сфері IT. Це українці, це просто геніальний народ, якщо говорити про цю галузь. І от вони виїжджають, тому що тут їх робота не є оплачувана достойно. І якби я це прекрасно розумію, тут їм пропонують, там, не знаю, скажімо, в Києві $1000 за виконаний тяжкий проєкт, а, наприклад, Штати в той самий момент пропонують їм 8000 плюс житло, плюс страхівку на всю родину, плюс, я не знаю, там, можливості кар'єрного росту. І виїжджають просто з огляду на те, що їх робота тут... причини. Так, їх робота просто тут не може піднести оцінено добре. Але я хочу сказати, що кого би ви не запитали там, чи будь-де, хто є за кордоном, всі би з радістю і задоволенням повертались сюди, якби тільки тут платили гроші. Ну, це то, з чим я стикалася, і особисто, що я чула від людей, які виїжджають. Якщо говорити про плюси і мінуси ось перебування України в Європейському Союзі, ми ще не там, але до цього дуже прагнемо. Які плюси і мінуси? Чи варто це робити? Чи, можливо, краще все-таки окремо розвиватися і використовувати те, що в нас є? Якщо чесно, то на це середньостатистичний українець дивиться дуже поверхнево з огляду на те, що він не вникав, що він так насправді вариться в цьому котлі Євросоюзу. Не є це так все кольорово, що от ми війдемо, вони дадуть нам певні фінансові проекти, зроблять дороги, школи. Вони, звичайно, це все зроблять в певний момент. Але до того, як це все почнеться, мене дуже-дуже і немало років. Це по-перше. А по-друге, за те, що вони будуть вкладати в країну, Євросоюз вимагає дуже багато в плані повернення. Тобто, якоюсь мірою це є втрата незалежності. На мою думку, не варто входити в Євросоюз з огляду на те, що вони просто будуть потім дуже багато питати за те, що вони нам дали. Так, наприклад, сталося з Польщею. Все би нічого, Україна добре виглядає, в загальному інфраструктура, вона розбудована, класно, вона йде вперед і розвивається, але от буквально тільки 2 роки тому почали говорити про те, що такі великі концерни і навіть супермаркети, там просто як Теско і інші, вони за весь час свій існування в Польщі ані жодного разу не заплатили податок. Тобто це є мільярди, напевно, в злотих. А все тому, що вони належать до тих країн, які є провідними, і в них там є підписані певні умови. Тобто чомусь якийсь певна група людей отримує неймовірну пільгу, а від цього, по суті, страждає ціла країна. Я вважаю, що не варто. Це така моя думка. Тому що ось часто, навіть якщо йдеш по вулиці, бачиш, хтось викинув не туди фантик, бумажку, папір, не в урну, сміттєво перейшов дорогу, не там, де треба, чи на червоне світло перебіг зразу, чуються такі вигуки. Ми ж в Європу, йдемо в Європу. Ну, насправді, чи все так є безхмарно в Європі, чи там так само є дуже багато проблем, і насправді не вимірюється це тим, оцією такою елементарною культурою поведінки, а насправді ось Європа, вона це дещо інше. Якщо говорити про такі буденні ситуації, як там те, що хтось насмітив, то ми, мабуть, просто ідеальні чистюлі в цьому сенсі. Просто там прибирають. От така от проста різниця. Вони прибирають набагато частіше. Там є служби, які просто зразу, ти викинув цей фантик, зразу за тобою хтось його підняв. В нас просто також вони прибирають, тільки вони прибирають раз на добу, мабуть. Або там ще там рідше, залежить від, не знаю, від місця якогось конкретного. Там дуже, в цьому плані, дуже люди себе почувають вільно і дуже часто некультурно, тому я вважаю такі зауваження некоректними, що ти йдеш в Європу, будь культурний. Тобто це стереотип? Це стереотип. Треба завжди однозначно бути культурним і слідкувати за тим, що ти робиш, але це стереотип 100%. Добре, і в мене останнє запитання. Програма називається «Європа очима українців». Mm-hmm. Ось, власне, «Європа очима українців» з вашої точки зору, якою вона є, кілька слів. Вона є відкритою до нових можливостей і відкритою до людей. Вона є дуже мультикультуральна, якщо так можна сказати.
вона це така частина світу, дуже особлива, в якій зосереджено багато історії, і якби дуже різних цінних моментів, з яких ми собі можемо почерпнути для майбутнього багато цікавого. Тому однозначно подорожувати треба, відвідувати і набиратися там різних знань і досвіду. Але я, якби, як я казала, я за те, щоб залишатися окремим таким своїм окремою державою і не підключатися поки що до жодних союзів. Добре, я дуже дякую за розмову про подорожі та як черпати в них натхнення. Ми говорили з Регіною Міщенко, а ми з вами прощаємося. На все добре.